Представники одеських вузів і спортивних федерацій Одеської області зібралися на конференцію з питань розвитку фізичного виховання і спорту студентської молоді. Захід організовано Одеським обласним відділенням Комітету фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України. На порядку денному – підведення підсумків минулої універсіади, а також обговорення планів на майбутнє. Мы входим постоянно в лидирующую тройку Украины по универсиаде. Наши спортсмены представляют нашу родную Украину и на международных этапах, на всемирных играх, всемирных универсиадах. К сожалению, прошлая универсиада началась, и мы успели поучаствовать только в одном виде, тхэквондо, и у нас были также чемпионы. И условия пандемии помешали проведению, и все виды Універсіади всеукраїнської були перенесені на наступний учебний рік. Рік буде дуже непростий, тому що дійсно продовжується карантин, тому що треба знаходити такі нові якісь заходи, які будуть проводитися з урахуванням карантину. Дітей повинно бути не дуже багато на цих заходах, всіх присутні, але спорт продовжується, ми повинні продовжити все це далі. У ході урочистої частини конференції були відзначені подяками, грамотами представники закладів вищої освіти, які активно беруть участь в універсіадах і сприяють розвитку спорту в нашому місті. Уже багато років одним з провідних вузів країни в сфері спорту визнаний Національний університет Одеська юридична академія. Минулого року університет був удостоєний звання найспортивнішого в Україні. Президент університету Сергій Васильович Ківалов є настоящим меценатом спорту, є саме тим чоловіком, якому не без различное развитие спорта в нашем городе, в нашей стране. Именно поэтому, вы знаете, наши студенты имеют возможность, во-первых, абсолютно бесплатно оттачивать свои спортивные навыки, во-вторых, они имеют возможность принимать участие в различных соревнованиях самого высокого уровня и завоевывать медали. И ведь они завоевывают медали не только для нашего университета или для нашего города, это все ложится в копилку нашей страны. Відзнакою Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки також був нагороджений президент Одеської юридичної академії та Міжнародного гуманітарного університету Сергій Ківалов. Крім того, почесні нагороди отримали представники спортивних федерацій, яких в нашому місті налічується понад 30. Сегодня мы встретились на конференции, которую проводит комитет образования. Очень важно, что проводятся мероприятия такого образа, потому что они, во-первых, очень сильно объединяют всю спортивную общественность, людей, которые активно развивают спорт в Одесском регионе, в Украине в целом. И это правильный обмен информацией, знаниями и возможность правильно сделать, усовершенствовать и составить наш план совместных действий. Спортивні зали клубу «Мангус» також розташовані на базі Національного університету Одеська юридична академія. Цього року клуб удосконалив зал для занять і в подальшому планує перетворити його в великий спортивний комплекс. Також спільно з Юракадемією Федерація пляжної боротьби планує у вересні провести чемпіонат по пляжної боротьби серед кадетів та юніорів на базі відпочинку «Академія» з призовим фондом 200 тисяч гривень. Юракадемія також активно співпрацює з міською федерацією боксу і федерацією боксу Одеської області. Этот год принес нам большие плоды. У нас ряд чемпионов Украины. Цотна Рогава – это чемпион Украины по взрослым, который выиграл на чемпионате Украины в прошлом году и уже выступал на соревнованиях в лицензионном турнире, где, к сожалению, пандемия остановила проведение турнира и перенесли на другие сроки. Но у нас большие надежды на него, что он завоюет лицензию, будет представлен на Олимпийских играх. Также хочется отметить, что в этом году мы получили, присвоили нашему старшему тренеру по студентам Айзеру Мустафаеву звание заслуженного работника физической культуры и спорта. Конечно же, большой сплоченной командой мы ставим большие цели на будущее. И также уже в ноябре 2020 года в городе Одессе в спорткомплексе Национальной юридической академии пройдет самый элитный турнир, который только может проходить на территории Украины. Это чемпионат Украины по взрослым, где снова ж таки будет сформирована сборная команды Украины.
За останні роки бокс в регіоні значно зміцнив свої позиції, проводиться багато змагань, відкриваються нові клуби. Активну підтримку в розвитку боксу також надає Одеська юридична академія. На базі Одеської юридичної академії зараз достраюється зал, це буде академія боксу, де всі діти, молодь буде займатися абсолютно безплатно. Звісно, огромне благодарность это президенту Национальной юридической академии Сергею Васильевичу Кивалову, то, что он смог предоставить зал для занятий бокса для детей, которые, разные там, у родителей, может, нет возможности. Это социальный проект, я к нему стремился с 2018 года. Минулий навчальний рік видався дуже непростим. Через пандемію довелося перенести багато змагань, але це не зупиняє спортсменів. Зараз, коли налагоджений режим тренувань, ведеться активна підготовка до майбутніх турнірів, в тому числі і найголовніших Олімпійських і Параолімпійських ігор. Учасники конференції впевнені, що не можна вводити обмеження на заняття спортом, оскільки спорт зміцнює здоров'я, а зміцнення імунітету є найкращим способом захисту від вірусу.